Сьогодні православні християни східного обряду відзначають свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. У Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Дніпровської єпархії Православної церкви України відбулася урочиста служба. Там побувала моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк. Ми перебуваємо у Свято-Благовіщенському жіночому монастирі у Дніпрі. Саме до Дня Благовіщення Пресвятої Богородиці тут зібралося багато людей. Це дніпряни і гості міста, які прийшли помолитися за Україну, за наших військових та за нашу майбутню перемогу. Урочисте ранкове богослужіння проводить духовенство на чолі з владикою Симеоном. Саме з ним ми згодом поспілкуємося і дізнаємося більше деталей про сьогоднішнє свято. Зранку у Свято-Благовіщенському жіночому монастирі відбулася святкова божественна літургія до Дня Благовіщення Пресвятої Богородиці. Службу провели представники духовенства на чолі з владикою Симеоном. Насамперед, сьогодні велике християнське свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Я усіх наших телеглядачів теж вітаю з цим благословенним святим святом. Це в першу чергу. В другу чергу у нас у Дніпрі, на Січеславщині, є ось такий благословенний святий монастир, в якому живуть черниці, в якому збираються люди, волонтерять, в якому просто йде кожен день 24/7, йде свята молитва чернечого подвигу. І лампада цієї молитви, вона ніколи не угасає. З відчуттям Благовіщення хочеться прийти у храм Благої Вісті. Я взагалі вважаю, що сакрально Благовістя повинна торкнутися серця кожної сім'ї або кожної родини. Тому що коли ми чуємо, що ми всі живі і здорові, це теж благовість. Коли без втрат, це теж благовість. Коли перемога звучить на наших передовій, це теж благовість. Тобто вона, ця вість для когось є своя і вона є сердечна. Але в даному випадку благовість, вона сьогодні торкається і сердець насамперед християн, віруючих людей. Тому що, зібравшись тут у храмі, ми маємо можливість просто помолитися, подякувати Господу Богу за кожний всещедрий день. А те, що нам подає благовість, нехай вона просто укріпляє наші серця, щоб ми не залишилися холодними, а залишилися людьми віри, людьми совісті і людьми благодаті Христа. Сьогодні хочу подякувати владиці Мітрофану, який приїхав до нас в гості на соборну літургію, духовенству. Хочу подякувати нашому благоукрасителю єпархії також і нагадати, що це стараннями команди, друзів Олександра Володимировича, родині цієї Петровської. Сьогодні побудований такий монастир Благовіщення Пресвятої Богородиці. І я думаю, що тут молитва йде сердечно за кожну сім'ю, за кожну родину міста Дніпра. Бережи всіх Бог і свято поздоровляю. Для монастиря цей день має особливе значення, адже названий він на честь його церковного свята. Це дуже величне свято, і сам монастир названий в честь свята Благовіщення. Це дуже велике свято, і воно саме символізує для мене особисто, для всіх сестер, велике свято Благовість. Завдяки всім друзям, меценатам, які долучилися, ми розпочали велике будівництво, а душевно воно означає нам велику мир, тепло. І знаєте, кожна благовість нас пов'язана з цим величним святом. В зв'язку з тим, що щоб у нас не розпочиналося, ми трудимося, молимося. І в жіночих монастирях в більшості всі звертаються до Божої Матері, так як вона є сама мама Спасителя. І така благовість для нас – це велика радість, любов, яку ми даємо іншим. На святкову службу зібралися багато людей – і дніпряни, і гості міста. Громадяни кажуть, що у храмах Православної церкви України відчувають душевний спокій. Я з Луганської області, а тут у мене діти, онуки. У такі часи потрібно разом триматися. Моє місто на Луганщині зараз під окупацією. У церкві відчуваєш себе по-іншому. Якось починає душа радіти. Це дуже велике свято. Діва Марія дізналася, що у неї буде маленький син, якого вона назве Ісус. На великі свята я завжди ходжу до церкви. І іноді приходжу тоді, коли хочеться. Коли душа просить, тоді й приходжу. Нехай українці отримують найголовнішу благу вість – перемогу для України. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1.